Сьогодні у муніципальному спортивному клубі з хокею на траві «Сумчанка» відбулося організаційне зібрання, присвячене старту сезону 2024-2025 років Чемпіонату України серед жіночих команд. Про це Суспільному розповіла головна тренерка команди Світлана Макаєва. Довго переносився чемпіонат, вирішували, де і як, і отримали нарешті дозвіл від Вінницької адміністрації, тому всі змагання будуть перенесені в Вінницю, це для чоловічих і жіночих і дорослих команд. Жіночі команди відкривають сезон матчами 26 вересня. Хто братиме участь у чемпіонаті, розповіла Світлана Макаєва. Сумчанка, ІФК СНДПУ і Зішор Динамо. Така ж команда Полтави, команда Бориспіль і під питанням команда Вінниці, збірна Полісся – це Вінниця, Бердичів і Коростень. 16 разів за останні 16 років сумчанка ставала чемпіоном України з хокею на траві. Зараз боротиметься за нові медалі. Боротиметься, говорить Світлана Макаєва, команда. А це на сьогодні сплав досвіду та молодості. Вони вже зовсім інше покоління, вони знають, чого не хочуть від життя. І ми з ними дуже добре працювати. Однією з представниць молодого покоління у складі сумчанки є Катерина Попова. Сезон 2024-2025 років буде другим у складі першої команди нашого міста. У минулому сезоні вона грала і за збірну команду України в хокей на траві, індор-хокей та хокей 5С. На питання, що таке сумчанка, відповідає. Сумчанка – то це, по-перше, сім'я, де зараз суміш молодості, такого запалу. Так, де зараз кожен хоче допомогти чимось стати кращим, вдосконалює себе кожен день, щоб разом на майбутніх європейських і українських стартах ми були набагато краще, ніж раніше. Чи важко тренуватись та готуватись до ігор? Відповідає так, але наші захисники, говорить, дають віру у перемогу. Звичайно, складно, бо хвилюємося за близьких, за рідних, за колег своїх по роботі, по команді, за тренерів. Але майбутнє ваше нашим воїнам, тому ми стараємось триматися сильними, підбадьорювати один одного і не здаватися тільки до перемоги. У сезоні 2024-2025 років, як і у кількох попередніх, команду на поле як капітан виводитиме Євгенія Мороз. Я іноді хвилююсь, тому що я розумію, що мені іноді самі ніколи грати, тому що треба підтримувати всіх, хто навколо, всіх, хто на кругу мене. Ну і, звичайно, трошки відповідальність, тому що за деякі рішення мені треба з ними обговорювати. Ми додаємо в техніці, в тактиці, в різних таких наших штуках. І використовуємо чемпіонат, як завжди, як серйозну підготовку до вже нашої його весняної частини європейських змагань, який буде в цьому році дуже складний і водночас цікавий. Крім чемпіонату України, на сумчанку чекають матчі з хокею 5С у жовтні цього року і матчі з індор-хокею. У листопаді відбудеться чемпіонат України, у лютому 2025 року запланований Кубок європейських чемпіонів у дивізіоні А. Олександр Качанов, Лариса Дученка, Суспільне новини, Суми.